Два плавальні басейни з системою обігріву для дорослих та дітей, водні гірки, зона відпочинку з виглядом на навколишні вершини. Усе це стане незабаром реальністю у селі Вельхівці на Тятівщині. Тут будують сучасний аквапарк, який стане не лише доступним варіантом відпочинку для місцевих мешканців, а й туристичним магнітом для гостей. У даний проект нашого аквапарку входить басейн. Розміром 25х12 метрів, дитячий 5х6 і гірки висотою 3,5 і 4,5 метри, в тому числі і труба. Відпочинкова зона, альтанки, доміки, лежаки. Відпочивати одночасно тут зможе біля 200 чоловік, тому що є нагальна потреба як для жителів громади, так і сусідніх громад. Будувати водний комплекс почали з на початку червня. Вирили котловани, залили основу під басейном. На закупівлю басейну та гірок провели тендери та визначили постачальників. Отож, до кінця літа аквапарк планує здати в експлуатацію. Працюватиме з червня по вересень. Нещодавно з проєктом будівництва аквапарку Вільховецька громада увійшла до списку фіналістів всеукраїнського телевізійного конкурсу Наша громада. У разі перемоги зможуть залучити співфінансування у вигляді 500 тисяч гривень та в будь-якому разі кошти на будівництво. Вже закладені в місцевому бюджеті. Басейн, відповідно, була поставлена 2,5 млн а виграли переможці за 2,2 млн, так що є 300 тисяч економій. Ми одразу оголошували, оголошуємо тендер на закупівлю дитячого майданчика вартістю біля 200 тисяч гривень. Тендерні процедури на закупівлю водних гірок, водного комплексу обійдуться нам трошки більше мільйона гривень. Ну і благоустрій, це всього коштує від нас, є меценати, люди, які допомагають. Дольова участь складе в цьому проєкті біля 15% наших меценатів. Ну і якщо розраховуємо на перемогу, то ці 500 тисяч, ми вже я думаю, спрямуємо на такі речі, які вже можна буде легко встановити, чи це альтанки, лежаки, там відпочивальні доміки. Територію навколо аквапарку теж планують розвивати, встановлюють майданчик для силових видів спорту. Поруч протікає річка. Вже виготовлений проєкт реконструкції дамби та облаштування набережної з відпочинковою зоною, пляжем, освітленням, пішоходними та велодоріжками протяжністю у 2 кілометри. Територія навколо аквапарку стане окрасою громади, сприятиме її туристичній привабливості та мотивуватиме дітей і молодь до здорового способу життя. Окрім цього, у басейні займатимуться з особливими вихованцями інклюзивно-ресурсного центру, що працює у громаді. І доріжки тут передбачені на 25 метрів басейн, це є напіволімпійський басейн, стандартний 50-олімпійський, але, напевно, 25 метрів. П'ять водних доріжок, що в планах і. Тренера з плавання, щоб навчав наших дітей не тільки плавати, а й досягати якихось результатів у змаганнях з водних видів спорту.